Отже, сьогодні ми починаємо розглядати наступну частину нашого курсу «Сучасні методи дизайну» – це векторна графіка. А з попередніх наших лекційних та лабораторних ми вже знаємо різницю між векторною графікою та растровою графікою. Сьогодні ми передивимось, як працювати в програмному середовищі CorelDRAW. Ми з вами будемо використовувати цей програмний додаток для того, щоб робити наші лабораторні. Ми знаємо, що існують безліч векторних редакторів, з якими ми можемо працювати. Є редактори безкоштовні, є редактори за підписками. Та безліч цих елементів, навіть десктопні та хмарні редактори. Ну, оскільки у нас будуть курси, що пов'язані з хмарними технологіями у вас в магістратурі, що пов'язані з веб-дизайном та хмарними сервісами, окремо їх будемо розглядати на відповідних курсах. В цьому курсі ми будемо розглядати десктопні версії. Ну, сучасна версія CorelDRAW Suite графічної – це версія 2022, але вона не дуже буде відрізнятися інтерфейсом та додатками. До графічної сюїти Corel входить десь низка з 10 додатків та сервісів, які дозволяють, якщо ви будете купувати ліцензії, користуватися вже ж шаблонами, які наробили дизайнери, користуватись відповідними шрифтами та користуватись відповідним програмним середовищем. До програмного середовища входять векторні редактори, растрові редактори, в залежності від підписки, інколи це редактори для систем автоматизованого проєктування, для креслення інженерної графіки, а для відеомонтажу та тощо. Ну, ми це все розглядати не будемо. В рамках нашого курсу ми виключно подивимось, як працювати з цим редактором. Отже, у нас існує стандартний інтерфейс. Ви бачите, що існує класичне головне меню, яке дозволяє нам працювати так, як ми звикли. В пункті меню «Файл» ми можемо експортувати, імпортувати дані та таке інше. У Corel є стандартне розширення файлів. Це CDR, тип документу. На жаль, цей тип документу будуть відкриватись лише у цьому графічному редактору. Отже, я вам нагадаю, що у нас існують універсальні векторні формати. Якщо ви будете експортувати інформацію, ви перелік цього тут побачите. У нас є можливість експортувати формати до формату Adobe Illustrator. Це лідер серед векторних графічних пакетів дизайнерських. Отже, ми можемо передавати наші документи до цього. Якщо ви будете працювати в якоїсь поліграфічної конторі, ви зможете туди-сюди передавати ці графічні дані. Також у нас існує можливість перетворювати до формату, який було розроблено концерном Autodesk, це формат DVG, який дозволяє відкривати у всіх програмних додатках наші графічні роботи, це AutoCAD, інвентори, Fusion 360, 3D Max, Maya та таке інше. Тобто це досить цікавий формат, який є, ну, в принципі, здебільшого підтримуваний сучасними SAP-системами. Це формат DXF, який дозволяє зберігати не тільки двомірне зображення, але й підтримує тривимірну графіку, і інкапсульований формат PostScript IPS, який теж є універсальним. Здебільшого системи обробки векторної графіки вміють працювати з цим форматом.
Також ви бачите, що експортувати його можна у формат SVG, який використовується під час розробки, наприклад, іконок у веб-дизайні та зберігання деяких форм, які можливо використовувати. Формати, ну, безліч форматів ви тут бачите, не тільки векторні формати, тут формати і растрові використовуються, та таке інше. Я вам нагадаю, що з растерних форматів найчастіше ми з вами будемо використовувати JPEG та PNG, тому що він підтримує прозорість. Формат TIFF, я вам нагадаю, це формат, який нам дозволяє зберігати зображення поліграфічної якості та підтримує шари та прозорі області. Тому про цей універсальний растровий формат не треба забувати, але він є растровим, а не векторним. Але його підтримують більшість систем графічних, з якими б ви працювали. Отже, ми трохи згадали та подивилися наші універсальні формати графічних документів, які ми можемо використовувати для того, щоб обмінюватись між нашими графічними пакетами. У пункті «Вікно» існує можливість керувати робочим простором та палітрами. У останніх версіях ці палітри мають назву «Вікна настройки». Ну, ви бачите, що інтерфейс трохи дивно виглядає, тому що деякі елементи були до державної мови мною власноруч перекладені. На жаль, україномовного інтерфейсу немає цей програмний додаток. Я трохи почав перекладати це власноруч, щоб нам більш комфортно було працювати. Отже, у нас існують плаваючі палітри, які ви можете визивати із пункту «Вікно», «Вікно налаштування». Ці палітри в нашому інтерфейсі можливо бути ось тут активовані та згорнути, або відповідним чином розгорнути. Якщо ви будете натискати на ці ярлички, ці палітри будуть розкриватись. Якщо вам потрібно сховати ці ярлички, ви будете натискати в правому верхньому куті цієї палітри відповідні два трикутники, які дозволяють мінімізувати ці елементи. Отже, окрім налаштувань плаваючих палітр, ну, їх можливо оттуда прибрати та розташовувати вільно, де вам це доцільно під час планування. Далі ми бачимо панелі інструментів, які ви можете використовувати. Це стандартні панелі, які у нас є горизонтальні під палітрами, під головним меню. І ви бачите, що деякі з них вимикнені взагалі, якщо є не дуже використовуваним під час праці. Також перемикачі кольорових палітр, у нас існують можливості це бачити. Та екран привітання, який містить попередні наші документи, які відкривалися протягом вашої праці з цим програмним додатком. Під час перемикання документи відкрити будуть наявні ось тут в пункті меню «Вікно». Тобто те ж саме, що ви бачили під час праці з Photoshop. Можливість ранжувати ваші відкриті документи, ділити окно навпіл якимось там чином та таке інше. Налаштування програмного додатку міститься в пункту інструментів, і це у нас властивості програмного додатку, і ви побачите, що можливо тут змінювати. Ми можемо змінювати умовчення для інструментів, чи буде екран привітання, чи працює режим планшету, чи як виглядають маркери наших об'єктних прив'язок під час праці. Та таке інше, з чим ми будемо працювати, дивитися. Ось тут налаштування прив'язок, які є активні, та таке інше. Тобто перемикатись до режиму налаштувань нам буде інколи потрібно.
Вкладка налаштування параметрів, вікно містить декілька вкладинок, які дозволяють налаштувати нам, як виглядає за умовченням наш документ, з яким ми працюємо, а фони та інші налаштування взагалі. Також у нас є налаштування вигляду інструментальних панелей та кількості взагалі панелей. Переліки команд ви можете налаштовувати та змінювати гарячі клавіші, так міняти якимось чином кольорові палітри. Налаштування інструментів ви зможете теж трохи тут змінювати. Перемикання інтерфейсів, ну, ви бачите, що в мене був один перемикач мов, та інші елементи були не встановлені. Також у пункті інструментів у нас ось ці перемикачі доступні окремо. Отже, ми дещо розглянули налаштування. Інструментальні панелі. На інструментальних панелях стандартна панель за умовченням, коли у нас з вами не виділений ніякий об'єкт, містить властивості самого документа. Властивості документа – це його формат, або формат паперу, або формат, якщо ви використовуєте вашу працю для електронної графіки, веб-дизайну, або ще чогось іншого, ось тут, можливо, найбільш використовані формати графічних документів обирати. Тут ви можете власноручно давати фізичних розмірів. За умовченням, якщо я не помиляюсь, у міліметрах налаштоване середовище. Тут ви можете перемикати тип вашого документу з горизонтального на вертикальний та використовувати вигляд, який буде демонструвати, ну, можливості вибору елементів, що розповсюджені на усіх сторінках або на окремому аркуші, на якому ви працюєте. Одиниці виміру можливо перемикати за допомогою ось такого перемикача, який містить цей перелік, або за допомогою контекстного меню з наших лінійок, так само як і в фотошопі, налаштування лінійки, і ви побачите ті ж самі перемикачі з панелі налаштувань. Як вам більш-менш зручно, так ви можете налаштовувати. Далі у нас міститься елемент, який вказує крок переміщення курсору. Є якесь мінімальне значення, який ви можете встановити. Це дозволяє нам працювати з цим зміщенням взагалі. Ну, або ви можете встановити мінімальне якесь значення і власноруч встановлювати наші елементи. Також у нас ось тут міститься датчик під час кланування. Чому річ? Річ у тому, що ми з вами можемо кланувати Ctrl-C, Ctrl-V, і у нас цей об'єкт буде здубльовано на те ж саме фізичне місце. Але коли ми з вами ось таким чином потім зрушимо цей об'єкт, система запам'ятовує ось це сміщення і напрямок. Якщо ми будемо дублювати далі цей об'єкт, використовуючи саме команду дублювання Ctrl-D, ми з вами отримуємо, що система запам'ятовує цей offset та direction, тобто відступ та напрямок. І далі ви командою Ctrl-D можете з цим напрямком та зміщенням дублювати об'єкти. Отже, у нас з вами існує команда дублювання, а вже ж частіше за все ці команди містяться у пункти редагування або правка. Ctrl-D – дублювання, ну або Ctrl-C, Ctrl-V – це стандартні гарячі клавіші, які ви вже звикли використовувати.
Мы можем видаляти об'єкти, використовуючи клавішу Delete з клавіатури або відповідною командою з контекстного меню видалення, наприклад. Ну, це не дуже зручно. А вже ж ви бачите, що палітра займає велику кількість екрану під час праці. Отже, ми дізналися, яким чином це все запам'ятовується, і у нас остання частина, яка дозволяє рахувати наші об'єкти заповненими. Ну, тобто під час виділення. Якщо оця штукенція натиснута, для того, щоб виділити об'єкт, нам потрібно просто втілити внутрь цього об'єкта, і ми зможемо цей об'єкт використовувати. Якщо у нас існує декілька об'єктів, то у нас буде деяка плутанина, як це буде виділюватися. Тому у нас існує можливість виключати цей режим. Тоді для того, щоб виділяти об'єкти, нам потрібно буде попадати курсором до меж, до граней наших об'єктів, для того, щоб їх виділювати. А вже ж зручніше працювати у режимі оцих об'єктів замкнених, тому що простіше буде цим користуватися і не потрібно нам влучати у бордери, тобто края наших об'єктів. Але якщо ви будете працювати з дрібними деталями, кудись влучити буде дуже складно в такому режимі, тому ми будемо працювати з дрібними деталями без цього режимчику. Також ми розглянули здебільшого, що є на стандартній панелі. Далі у нас існує вкладинка, яка містить можливості по створюванню документів. Документи ми можемо створювати просто натискаючи на плюсик і обираючи відповідний формат та налаштування. І переключатись між цими ярликами. Ось тут у нас є наші відкриті документи у пункті вікні, так само, як і в фотошопі. Нічого у нас з цього приладу не змінюється. Далі, що містить сам документ? Сам документ може містити аркуші. З лівого нижнього краю існує панель користування цими аркушами. Ось ми можемо створювати ці аркуші таким чином. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, як працювати в Excel, принцип той самий. Аркуші перемикаються, перейменовуються, наприклад, вступна назва, замість назви сторінка 1, 2, 3 та таке інше. Перемикання між ними та можливість обрати, якщо у вас багато аркушовий документ, можливість швидко перемкнутися до певної сторінки, клацуючи на ось цей простір. Для керування використовується контекстне меню, видалення та таке інше. Ось таким чином це все працює. У нас існує поля прокрутки, горизонтальне та вертикальне, ними можливо використовуватись. У нас існує інструмент панорамування, це середня кнопка миші або зажимання прокрутки для того, щоб ми з вами тут працювали. Для того, щоб збільшувати та зменшувати дістанс між нами та нашим документом, ми використовуємо колесико мишки. У нас існує в правому нижньому куту між полосами прокрутки ось такий елемент, який дозволяє знайти наш об'єкт, якщо ми його втратили під час праці. Ну, взагалі бачите усе, що там є. Ось така штукенція, вона дуже нагадує навігатор у Photoshop. Ще що у нас є. Ліворуч розташована інструментальна панель.
яка містить базові інструменти та керування ефектами. Річ у тому, що тут у нас існують ще спецефекти, які ми будемо розглядати під час навчання, і вони розроблені за допомогою ось декількох пунктів цього інструментального рядка. А знизу під рядком стану у нас існує ось тут інструментарій праці з кольором. Та взагалі в рядки стану, як завжди, пишеться нагадування, парад щодо інструментів, параметрів об'єктів, координатів та кольорів. Ну, наприклад, за умовченням тут паради щодо використання інструментів. Коли ви вибираєте якийсь з цих інструментів, ви можете прочитати, що, наприклад, перший інструмент – це інструмент, який дозволяє працювати з трансформаціями об'єкта. Пересувати, виділяти, трансформувати та таке інше. Наступний інструмент дозволяє редагувати форму об'єкта та таке інше. Та як працювати цим об'єктом? Що буде, якщо ми натиснемо Ctrl або Shift або інший якісь уподобання? Тобто ці підказки, вони вам допоможуть зрозуміти, як простіше та більш професійно працювати з інструментами під час роботи. Ну, ось інструмент створення прямокутників дозволяє робити то-то, то-то, зажатою клавішою Ctrl, то-то, зажатою клавішою Shift, то-то. Тобто не гнушайтесь дивитись на це. Далі у нас з вами існує ось тут індикатори кольорів. Два індикатори кольорів, які містить перший з них, ви бачите, у формі якогось горшика із краскою, це заливання. Якщо є колір якогось заливання, він буде вказаний. Якщо цього кольору немає, буде надпис, що його немає. Ну, наприклад, ось ми жовтим можемо кольором це все залити, і ви побачите, що зараз вже містить цей колір. Та у системи CL Magenta Yellow Black містить відповідне налаштування Yellow 100%, да, для того, щоб отримати колір. А також наступний кольоровий індикатор містить колір, як ви бачите, обведення. Ось таким чином ви бачите тут колір обведення. А в мене зараз відкрита панель властивості. Якщо у вас вона не відкрита, ну, ми вже можемо ось таким хрестиком взагалі її закрити, ви можете відкрити цю панель властивості через вікно, що у нас там, Alt-Enter, властивості. Є гаряча клавіша, яка відкриває цю палітру. Я скористаюся цією гарячою клавішою Alt-Enter для того, щоб відкрити панель властивості. За умовченням, панель властивості складається з трьох вкладинок. Ну, цих вкладинок може бути різна кількість в залежності від того, який інструмент ви будете використовувати. А які, чому три вкладинки, що це за властивості? Річ у тому, що під час того, як ми починаємо працювати, ну, нехай там якийсь інструмент, ви вже знаєте, як користуватись кривою Безьє. А ось ми з вами робимо цим інструментом. Тобто за умовченням, під час створення контурів у нас є певний колір, це певна товщина нашої лінії. А, тобто у цій панелі властивості це вже було налаштовано. А якщо у нас з вами нічого не виділено, ви можете змінити це за умовчення. Це умовчення. Ну, наприклад, якщо ви оберете якийсь колір, коли у вас об'єкт взагалі, ніякий об'єкт не виділений. І ви можете цей колір застосувати як за умовчення для наступних ваших праць. Ну, і тут можна обрати за умовчення, для чого це буде використовуватись. Ну, ви бачите, перелік – це художнє оформлення, текст, виноски, розмірні лінії, графічні елементи та таке інше.
Ну, нехай це буде колір для графічних елементів ми обрали. Тобто, якщо ми зараз спробуємо пропрацювати любим графічним інструментом, ви побачите, що колір за умовченням буде кольором ось таким, який ми прибрали. І всі графічні об'єкти будуть надаватись саме цим кольором. Отже, таким чином ми можемо наше умовчення налаштовувати. Ну, я поверну до начального стану чорний колір для того, щоб у нас з вами все було однаково. І бачите, колір взагалі той самий. Також ми можемо, мабуть, спробувати обрати ширину. Ширину лінії таким самим чином. Тобто, взагалі, коли ви будете працювати лініями, ось такої товщини ви будете отримувати цей контур, якщо ви змінили це умовчення. Ну, я зміню, встановлю, ну, нехай буде один пункт для того, щоб більш твердою рукою, як це кажуть, малювати. Ну, ви бачите, що я вже використовував кольорові індикатори, які розташовані вертикально в правій частині інтерфейсу нашого графічного додатку. Ви бачите, що це кількість кольорів дещо у нас з вами обмежена, але ця палітра трохи схована, взагалі вона має ось такий вигляд. І ви взагалі-то побачили, що використовується кольорова схема не RGB, а SMYK. Тому ви можете здогадатись, що цей графічний пакет налаштований для того, щоб ви працювали з поліграфією. Ну, за умовченням, на думку розробників цього графічного пакета, саме це було б більш вдалим. Ну, ви бачите, що цих кольорів теж не дуже багато. Тому під час натискання на кольоровий індикатор, та якщо ви ліву кнопку мишки трохи затримаєте на 2-3 секунди, ви побачите, що відкриються у кожному з цих кольорових квадратиків відкриється перелік з напівтонів цього кольору, де ви зможете обрати відповідний з них для заливань або для обведень. Для того, щоб змінювати колір заливання, нам достатньо буде клацнути лівою кнопкою мишки, і ми змінимо колір заливання. А для того, щоб змінити колір обведення, ми повинні клацнути правою кнопкою мишки. Ось таким чином. Тобто права і ліва кнопка миші, вона дозволяє нам з вами використовувати для обведення та заливання. Ну, або можна вже щось тут якось прибирати та змінювати. Але якщо ви будете визивати палітру подвійним клацанням зарядку стану, ви будете відкривати ось таку панельку. Ну, це не дуже зручно. Відкривається окрема панель. А вже ж тут можна змінити палітри. Наприклад, використовувати щось палітру RGB. Або ось такий перелік. Ну, обирати кольори в відповідних палітрах та таке інше. Ну, це ми будемо роздивлятись більш дрібно на наших лабораторних, які будуть містити інформацію щодо праці з кольором. А на початковому нашому занятті ми просто дивимося, як працювати з палітрами, де є перемикачі, що де розташовано та таке інше. Та яким чином взагалі відбувається навігація з допомогою зажатої прокрутки мишки та таке інше. Отже, ми передивилися цю інформацію. Ось ця штукенція дозволяє відімкнути, ну, наприклад, якщо натисну праву кнопку миші, це прибере у нас з вами взагалі заливання.
Якщо лів, кнопку мишки прибере не тільки заливання, але і обведення. Об'єкт буде, але ви побачите, що його, ну, щось не дуже бачно цього об'єкта. А далі, ну, я вімкну, наприклад, ось таке обведення та зафарбую, наприклад, цей елемент білою фарбою та розташую його на передньому плані. Я декілька з таких об'єктів продублюю кнопочками Ctrl-D та розташую одне на одному. Також ось, якщо так зробити, ми з вами не будемо розуміти кількості елементів, що ми наклали одне на одного, не будемо розуміти, що там знаходиться, і це нас може трохи збивати з пантелику. Отже, що ми можемо робити в таких випадках, ну, коли є ось такі незручності, і ми не бачимо структуру наших якихось побудов, які ми зробили. Річ у тому, що для того у нас є окремий інструментарій. Панель «Від» містить такий інструментарій, який дозволяє перемикатись з різноманітних режимів. Є чотири типи режиму, які ми можемо використовувати. Прив'язка, поширений за умовченням. Поширений режим дозволяє бачити найбільш якісне зображення у нас на екрані, але це може трохи ускладнювати працю системи. Є звичайний режим, при котрому ви бачите, що трохи ось тут була геометрія споплюжена. Погіршується якість зображення, але дуже суттєво розвантажується наша система. Тобто, якщо ви працюєте з складними побудовами, що містять дуже велику кількість елементів, і ви бачите, що ваша система починає провисати, підтормажувати, ви можете перемикнутись на звичайний режим для того, щоб трохи розвантажити це за рахунок погіршення якості. І режим, котрий майже не завантажує вашу систему, але дозволяє бачити наскрізь ваші об'єкти, це каркасний режим. Тобто у звичайних режимах ви бачите тільки об'єкт, який перекриває нам усе. А у режимі каркасу ви побачите усе це, що знаходиться і на задньому плані, а не тільки на передньому плані. Це дозволяє бачити структуру документа, це дозволяє обирати елементи, що знаходяться на задньому плані. Тобто цей елемент ви б ніколи в житті не змогли обрати у звичайному режимі, тому що його просто не бачно. Взагалі його ми з вами не бачимо. А у каркасному режимі ми зможемо це бачити та перемикатись. Ось таким чином ми можемо з цим працювати. А також ви бачите, що у нас є гаряча клавіша F4, яка дозволяє, коли ми кудись віддалились від об'єктів, подітися, ці об'єкти вивести на екран. Тобто вписати в вікно, здебільшого так ця команда виглядає у більшості графічних редакторів. В нашому випадку це кнопка F4 на клавіатурі для того, щоб з цим працювати. Налаштування сітки, активація або вмикання-вимикання відомості цієї сітки та таке інше. Взагалі структуру документу ми можемо побачити, якщо використовуємо палітру, пробачте, вікна настройки, яка має назву, так, вона і повинна мати назву структура документа, так, об'єкти, мабуть. Ось, ви бачите, з чого складається наш документ. Тобто у нас з вами є сторінки, під час їх створення вони будуть додаватись до структури документа. У нас є так звана головна сторінка. Головна сторінка буде містити у нас
об'єкти, які розміщуються на усіх сторінках. Ну, тобто, ось я ці два об'єкта виріжу та спробую їх кудись додати до головної сторінки. Ось таким чином. Далі, ну, я їх спробував додати, але це не вийшло, того, що тут потрібно зробити хоч один якийсь шар на головної сторінки, але я щось не бачу. А, ось я його де створив, зараз я його перетягну на головну сторінку, ось. А потім вже ми зможемо, оскільки всі елементи в нас зберігаються у шарах, туди додати, якщо я не помиляюсь, ось, воно додалось. Отже, усі елементи, що ми до Master Page або до головної сторінки додаємо, будуть у нас і на всіх інших сторінках демонструватися. Це потрібно до багатосторінного багатошкового документа. Аналог, якщо ви пам'ятаєте, у Word має назву колон-титули, тобто це об'єкти, які повторюються на усіх сторінках, або главах, або документу, у цілком. Тобто це аналог нашої головної сторінки, колон-титул у Word. Отже, ви бачите, що всі елементи, які ми створюємо, вони ось у палітрі об'єктів надані і називаються так, як за яким інструментом, ми створювали, таким чином вони будуть і називатись. Дуже рідко хто використовує менеджер об'єктів у Corel, тому що дуже багато деталей, навіть якщо ви будете розробляти логотип, він може складатися із 100 якихось контурів, і в менеджері об'єктів дуже незручно з цим працювати буде. Тому зазвичай ми працюємо в візуальному режимі, тобто працюємо з тим, що бачимо на екрані, просто кажучи. Ось таким чином ми передивились, як з цим можливо буде працювати. Я тут не продемонстрував, що у кожної сторінки, ну не у кожної, на мастер-страниці сторінки ми можемо вмикнути індикатор відображення сітки. Тобто вона знаходиться теж на головної сторінки, якщо вона буде, цей індикатор вимкнено, ви бачите на усіх сторінках нашу сітку. Перемикачі для сітки існують і на стандартних панелях, ось тут. Ну, тут є ще індикатор, який дозволяє вмикати та вимикати лінійки, а крім цього, та індикатор, який дозволяє дивитись на напрямні. Напрямні у нас визиваються тим самим чином, як і в фотошопі. Ми їх витягуємо з лінійок. Але, окрім цього, цей програмний продукт вміє розташовувати напрямні під окремими кутами. Ну, при подвійним клацанням у вас відкриється палітра налаштувань напрямних, і ви можете і цими напрямними тут користуватись, додаючи тут відповідне значення, відповідні кути, ось таким чином поля ведення додали. І десь воно там було додано. Додали, ось воно ще додано. Та таке інше. Тобто дещо унікальна система праці з напрямними існує в Corel, що дозволяє їх під різними кутами створювати, чого я взагалі не бачив ні в одному програмному додатку. Ну, їх видаляти можна, виділяючи та натискаючи клавішу Delete на клавіатурі, як звичайний об'єкт, ну або використовуючи палітру праці з напрямними. На ваш власний розсуд це можна робити. Отже, ви
здебільшого знайомились з інтерфейсами та можливостями нашого програмного продукту. Річ у тому, що цей програмний продукт, він може працювати не тільки з растровою, з векторною графікою, а також з растровою графікою. Ну, ви можете побачити, що тут просто є головне меню, яке має назву «Растрові зображення». Що це означає? Ну, взагалі, ми можемо працювати із фотографіями трошки та перетворювати любі векторні об'єкти до растрових. Ну, ось у нас є звичайний текст, я його продублював, а далі перетворюю в растрове зображення. І ось тут ми можемо обрати розподільну здатність або технічну якість нашого документа, натискаючи ОК. Бачите? І це вже картинка. Ну, растрове зображення, бачите, воно вже піксельне. І до піксельних елементів можливо додавати окремі режими. Тобто у нас є налаштування ефектів, які використовуються для векторних об'єктів окремо, та є перелік з ефектів, які використовуються до растрових об'єктів. Ну, наприклад, у нас з вами нехай буде ось якесь зображення. Так, чомусь я не те зображення схопив, пробачте. Ось. Ні. Чомусь є зображення нашого універу, наприклад. І з растрових з ефектах, наприклад, деяких можливо використовувати деякі ефекти. Точніше, можливо використовувати до растрових об'єктів, а деякі можливо використовувати до векторних об'єктів. І ви побачите, що та як це буде працювати. Бачите, активні елементи з'явилися після того, як ми обрали окремі певні об'єкти, щоб ви не лякались того, що деякі палітри можуть бути погашені. Тобто це означає тільки те, що до даного виділеного даний час об'єкта ви не зможете застосувати ті чи інші команди або ті чи інші ефекти. Окрім перетворень растрових векторних до растрових об'єктів, можливо робити і навпаки. Можливо, пробувати, ну, це об'єкт імідж, зображення, яке було мною додано з програмного продукту, наприклад, Photoshop. Тому воно дещо інакше виглядає. Якщо б ми з вами це зображення отримали коректними методами, ну, зараз я зберегу з фотошопа цей документ у форматі JPEG, наприклад. Так. На робочому столі воно в мене існує. Тобто, якщо ми спробуємо цей документ імпортувати, пробачте, з робочого стола, там є документ, який має назву фото. Ось. Під час встановлення ви можете обрати, що цей елемент буде займати, і якщо ви коректно його вставите, ви побачите, що ефекти будуть доступні. Ну, ось такі цікаві ефекти, котрих у нас не вистачає, наприклад, під час праці з фотошопом. Дуже цікава штукенця.
Взагалі-то, да? Ось. Тобто залежить метод праці з об'єктом від коректності його встановлення. Якщо ми користуємось імпортом під час встановлення растрового документа, він буде считуватись коректно та працювати. Якщо ми просто будемо перетягати якимось чином або користуватись Ctrl-C, Ctrl-V, у нас результат може бути не тотожний. Тому, якщо у вас щось не виходить, спробуйте, ну, під час імпорту, спробуйте інші методи імпорту, можливо, ваша проблема буде вирішена. Ще у нас існує можливість перетворювати фотографії на векторні об'єкти. Процес перетворення растрового зображення векторний має назву трасування. Ну, ми з вами правою кнопкою мишки бачимо три, ну тут може бути і більша кількість. Ми зараз продублюємо дещо ці елементи і спробуємо протрасувати швидким методом. Перший автоматичний метод. На це, на жаль, теж буде затрачено потужності нашої техніки. Метод штрихового малюнку під час трасування. О, бачите, система, на жаль, не витримала того, що я з неї відтворював. А вже ж ми бачили, що я вам не показав, яким чином, на жаль, це було створено. Так, у нас під час трасування звичайного. Стоп. Це не так, як потрібний об'єкт був вставлений. Ось те, що потрібно. І ось це ми з вами продублюємо. Тобто трасування швидке. Що після трасування ми отримуємо? Ми отримуємо замість фотографії векторний об'єкт. Як з ним можливо буде працювати? Ось цей векторний об'єкт. Оригінал фотографії не змінився. Цей об'єкт був згрупований. Його можливо розгрупувати. І після розгрупування ось ці елементи – це окремі частки. І ви бачите, що цих окремих часток може бути декілька тисяч. Тобто ми отримуємо дуже складні об'єкти. Але ці об'єкти векторні, вони мають чіткі форми. Це дуже важливо для нас з вами при утворенні контурів. І різні методи трасування, які ми будемо отримувати, ось є деякі методи трасування, які дозволяють регулювати рівень деталізації, наприклад. Ну, я не знаю, витримає цю кількість команд моєї системи зараз чи ні. Але ми побачимо, якщо це працює, дещо інший варіант відтворення цих векторних об'єктів. А ось, бачите, результат дуже суттєво відрізняється. Ми бачимо більшу кількість деталей, ніж на попередньому нашому зображенні. Якщо ми це все розгрупуємо, то можливо буде працювати. Ну і кількість деталей теж, ви бачите, буде збільшена, суттєво збільшена. Там було 5 тисяч, тут буде 50 тисяч, наприклад, елементів, з яких буде складатись оце наше зображення. Ось таким чином. Тобто методи трасування, які там є, вони не просто так є, дещо різними. Вони дозволяють отримувати іншу кількість деталей та якість вашого зображення. У нас, якщо ми будемо порівнювати, наприклад,
програмний додаток Corel з тим же самим Photoshop. Якщо ви пам'ятаєте, під час розглядання типів шарів ми бачили Clipping Mask, тобто обтравочна маска. Ця маска дозволяла вписати в якусь форму наше графічне зображення. Річ у тому, що у нас у програмному додатку Corel існує теж такий елемент. Але цей елемент має назву Power Clip. Що це буде? Power Clip дозволяє встановити. Так, щось я його загубив. Об'єкти Power Clip. Дозволяє обрати об'єкт та встановити його відповідний фрейм. Так, я не влучив з першої спроби, пробачте за це. Бачите, тобто та ж сама обтравочна маска, якою використовувалась в Photoshop, тут має назву Power Clip. Ну, трохи не так зручно, мабуть, працювати і відповідно до того, що ви, як ви будете працювати з цією штукенцією, ви будете мати цю обтравочну маску. Для того, щоб переміщувати окремо одно від одного, нам потрібно подвійним клацанням зайти до режиму праці з поверкліпом. І ось тут ви зможете дивитись та зрушувати оригінальний об'єкт. Ну, а далі, щоб вийти з цього режиму, натискаємо у лівому верхньому куті кнопку «Готово», «Виконано». Ось таким чином ще одне цікаве поняття ми з вами побачили. А також, якщо ви цей об'єкт будете обирати, буде спливати палітра їм керування, от, змін, або змінення вибору форми чи змісту під час праці з цим об'єктом можливо використовувати цими перемикачами, або ось кнопка її підігнати, наприклад, за центром. Ну, автоматичні методи підгонки вашого зображення під окрему форму. Таким ось чином працювати. Отже, у нас існує таке поняття, яке дозволяє з цим працювати. Також під час того, як ви будете бачити, як працювати з типами заливань, ви побачите від'ємності від фотошопу, наших звичайних понять, наприклад, градієнтне заливання. Градієнтне заливання, вони використовуються у всіх графічних пакетах, а вже ж і тут вони використовуються. Але чомусь розробники назвали ці градієнтне заливання трохи інакше. Інтерактивне заливання. Ну, воно дуже схоже на градієнтне заливання. Або фонтанне заливання. Це те ж саме, що градієнтне заливання. Трохи інакший там інструментарій, але я маю надію, що вас це лякати не буде, і ви зможете з цим справитись під час праці. Також дуже цікава можливість під час праці з текстом існує. Наприклад, ми створюємо звичайний блочний текст, а він створюється так само, як ми з вами це робили і в Photoshop. Під час праці з текстами у нас з вами існує ті ж самі можливості, ті ж самі налаштування. Я зараз там додав трохи тексту, трохи параграфів, і дивитися, що буде. Якщо не вміщується цей текст, рамка перетворюється на червоне. Ось таким чином ми дивимось, де цей текст закінчується. У Corel існує наступна можливість розробити низку блоків для заповнення тексту та цю низку блоків пов'язати одно з іншим. І текст буде плавно пересуватись
з одного елементу до другого. Тобто це дозволяє нам працювати, створювати там світлини гарні та таке інше, та бачити ось тут в автоматичному режимі до цих блоків надавати текст. І ми з вами не будемо турбуватись про розташування цих елементів, наприклад, на екрані. А отже, це ті зручності, які я бажав вам сьогодні розповісти.